Верховна Рада підтримала закони про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей та закон про амністію осіб-учасників подій на території Донбасу, за які проголосували 277 та 287 народних депутатів відповідно. Законопроекти ухвалені без обговорення в цілому на закритій частині засідання парламенту. Дані закони є частиною виконання президентського мирного плану. На думку Петра Порошенка, питання особливого статусу окремих районів Донецької та Луганської областей є елементом децентралізації з повним і безумовним дотриманням суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України.